Усім привіт, друзі! Сьогодні я вас познайомлю з новим дозиметром. От він. В такому презентабельному чемоданчику з кодовим замком. Замком на двох замках, прям як червона кнопка у президентів. Будемо сьогодні дивитися. Відео буде довге, зразу попереджаю. Можете собі заварити чаю. Буде повністю і розборка. Будемо розкручувати всередині плати, дивитися в цьому дозиметрі всю його начинку. І також як користуватися. Включу, протестуємо, все покажу. Значить, почнемо з огляду зовнішнього. Поставляється він в такому кейсі, чемодані. Дуже солідному, гарному. Мені, особисто мені дуже він сподобався. Він з якогось такого матеріалу, як пластик, з елементами гуми, резини чи силікону і металу. Метал плюс пластик в основному. Давайте покажу. Чорний і має от такий рельєф. Зараз покажу вам ближче. Ось такий. З другої сторони такий самий, надписів немає з цих сторін. По бокам отак виглядає. Ззаді отакі потужні завіси. Дві. Заклепані. От вони. Поближче покажу. І саме цікаве спереду є ручка металева з пластиком, напевно, не знаю, може просто пластик. Polar надпис є, і гори такі там, і тут буква R англійська в кружечку, що оригінал. Давайте перейдемо до замку. Є кодовий замок. Можна свій код встановити. І ось такі ще два замки під ключ. От зараз він закритий. Стрілка от в сторону зрушити я не можу, бо він закритий. Тобто ніхто до вашого дозиметра кейсу не пробереться. Буду думати дійсно, що там червона кнопка. В комплекті йдуть отакі два ключі. І давайте зробимо це разом. Так як в кіно. Вставляється одночасно в більшості кіно одночасно два ключа, і дві людини далеко один від одного мають одночасно їх провернути. Тільки тоді буде відкритий сейф. Або до червоної кнопки приміщення. Ну, давайте так і зробимо. Вставляємо два ключі і одночасно провертаємо його. Достаємо ключ і тепер можемо відкрити. Ви бачите, відкривається ось так. Можна закриємо. Тепер відкрити неможливо. Все. Відкриваємо. І тепер от покажу механізм.
Дуже гучно це робиться, ефектно, так сказати. Так, ну і саме цікаве починається, коли відкрили. От він наш дозиметр. Він фіксується на оцих штуках. Отак він впаде. Бачите, якщо вверх підняти, далі фіксуються ці штуки самі по собі. І він не падає. От. Дуже хорошо продумана конструкція. Покажу вам, що всередині. Тут така тканина. Гарно, презентабельно все. Потім розберемо, покажу ще чемодан всередині. Є декілька відділень. От. Велике відділення. Далі на отакі кнопки. Так. Тримається менше. Тут є документація. Далі дискета з програмою. Інструкція. Ну, викрутку я положив. Бажано, щоб вона тут була. Так. І відстібається ще на отаких ремнях це все. Так. Ну, давайте їх відстібнемо. Відстібнемо, можна відпустити оцю штуку. Можна підняти. Що тут пише на небі? Пола. Виробник. Дреси, де це замовлялося. Пошиття, напевно. Далі. Дивимося по комплектації. Я звідси усе достану. Значить, книжки, документи. Ще одна книжка інструкції користування кодовим замком. Далі. Викрутка. Ну, це я поставив свою. Далі. Є сам дозиметр-радіометр. От він. Достаємо його. Далі. Блок зі слюдяним лічильником детектування альфа і бета і гами. Блок з лічильником СБМ-20. Чотирма штуками для детектування гами. І дуже жорсткої бети. І кабелі для підключення до моніторів, до комп'ютерів. Ще штанга. Професійно. Мені дуже сподобалось. Так, ну все. Далі я цей чемодан. А, от дивіться, як замки. Один, другий фіксується ключами за оці штуки, а кодовий замок фіксація ось така. На металеві ці штуки. Тут всередині, дивіться, ось цих два замки. З ключами окремі. А от кодовий. Так, там ззаді є ще перемикач, щоб встановлювати свій код. Так. Тепер я хочу достати оцей пінопласт. Дуже такий великої щільності. Достану, покажу, що всередині. Так, зараз спробую достати цей пінопласт. Він дуже щільно всередину лягає. Так зробили, щоб його реально важко було дістати. Коли я вже його доставав, то вже
знаю і я. Перший раз було дуже важко. Дуже все до міліметра підігнено. Так, от пінопласт. Вирізано всередину, вирізані, вставлені з поролону. Ось такі штуки, видно, синім чимось їх обмальовували форму і вирізали. Ось такі штуки м'які. Досить якісно все зроблено, все по формі, це як заморочувались. Все це малювали, вирізали, встановлювали. А ось це вже лята форма, а може і також вирізали. З плити дуже-дуже щільного пінопласту, я його зігнути не можу. Ось така форма. Далі, що тут там всередині? Всередині ще одна пластина є. Також дуже важко її дістати, бо дуже щільно все підігнено. Достаю її. Це так само, оце якийсь пінопласт або з чого воно, не знаю. Похоже на мінвату якусь, дуже щільну. Пластина ще одна на дні. І тут вже ми бачимо тканина м'яка. От. Знизу такий м'який матеріал, гарно прошито все по всій стороні. Ось такий чемодан. Все. Упаковку детально показав, вже далі вже детальніше немає куди. Переходимо тепер до обзору. Дозиметр. Вона приклеєна. Тут схоже пластик або метал. Сам цей корпус. Так. Ну. Ось так. Кодовий замок, ще раз вам покажу з цієї сторони, як виглядає. От, кодовий замок, там є перемикач один, ось так він виглядає. Так, закриваємо. І забираємо цей літній чемоданчик. Що у нас по комплектації дозиметра? Штанга. Сам дозиметр і два блока детектування до нього. Далі кабель для ПК, бумага, ключі від кейсу, викрутка і тут у нас дискета ще з програмним забезпеченням. Так і написано. От. Бачите, програмне забезпечення МКС 1Е. От, можна скопіювати це все на флешку, файл, на диск і так далі, загрузити в інтернет. Тут йшла саме дискета. Так, ключі показував. Далі, давайте швидко
пробіжимось по інструкції, бо ж будуть потім 100% просити, покажіть кожну сторінку, я зразу все зроблю в одному відео, тому цікаво перемотаю. Це от на кодовий замок, інструкція на різних мовах. От раз. Два. Три. Чотири. Все показав. Далі інструкція. Цікаво мені було, що ламінована обгортка, яка не боїться води, як бачите. Герб України. І не тільки. Це ще символ, герб ДСНС України. Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто військові. Так. Написано, значить, на українській мові і на російській. Було написано це в 2001 році. Біла церква, була розроблена інструкція. Що, до речі, я помітив, що перекладач був якийсь не дуже мав досвіду багато. Є тут помилки в перекладі на українську мову. Я українську мову добре знаю, хоча... Так, як і президент Зеленський, іноді суржиком деякі слова говорю, коли можу забуватися, як деякі слова будуть на українській мові. Так, обгортка ось така. Давайте покажу. Всередині ще є свідоцтво. Це дуже важливий документ. Що він означає? От, сфокусую. Щоб кожен міг прочитати. І прочитаю вам. Свідоцтво про повірку робочого засобу вимірювальної техніки. Тобто це не якийсь індикатор, який в попугаях показує, а це засіб вимірювальної техніки, вимірювальний прилад, який занесений до Державного реєстру засобів вимірювання і прийнятий по міжнародним стандартам і нормам. Є от печатка отака. І це було зроблено в 2007 році. Тому цей прилад може офіційно використовуватися. В військових цілях і в різній діяльності комерційній. Так, ось такий документ. І тут ще номер є з другої сторони, ось такий. Це дуже важливий документ для дозиметрів. Далі. Переходимо до інструкції. Вона написана в 2001 році, ну тут Біла Церква написано 2001 рік, тобто складена ця інструкція. Дозиметр радіометра МКС-1Е або Є. Керівництво з експлуатації. Ну, відкриваємо, дивимось. От зміст. Я вам покажу хорошій якості кожну сторінку. Кожен зможе це прочитати або зробити скріншот. Для себе. Так, от зміст. Вона невелика, тому я швидко пробіжуся. Покажу вам пару помилок, які я помітив зразу в перші хвилини, коли читав цю інструкцію. Це помилки саме перекладу того, хто перекладав на українську мову.
І остання сторінка. Все. 40 сторінок тут. Інструкцію все показав. Так. Так, ну і покажу. Далі в комплекті отакий кабель. Так, покажу, які роз'єми тут. Це, я так зрозумів, підключення або до комп'ютера, або до монітора, щоб для виведення інформації, напевно. Отакий. І такий роз'єм. І крім того, з другої сторони ось такий йде військовий роз'єм професійний. От він на 4 контакти. Є надпис навіть на ньому. Ось таким. І ромбик. Це означає те, що він військовий. Цей роз'єм. Так. І тут ось так, досить довгий, десь метра два приблизно довжиною. Він під'єднується до самого дозиметра, от сюди. 4 контакти тут. Ось так. І закручується. Далі. Сам блок. Дивіться, який дуже якісно. Його сьогодні розберемо. Напевно, я все-таки відео поділю на частини. Окрему частину розборки знімлю всередині, бо людям дуже довго дивитися годинами. По півгодини буду знімати відео. В цьому відео буде просто зовнішній огляд всього. Всіх комплектуючих. Це сталь, ну метал, алюміній, напевно. Це скло. Не оргскло, а справжнє скло, я перевіряв. От зі всіх сторін покажу. І надписи є. МКС-1Е, номер 172, цей 2003 рік випуску. От, а це кріплення на штангу. Також металеве все. І не дуже важке, так скажу, тут еталон написано. І 5 кнопок управління. Підсвітка, Enter або OK вибір. Кнопка назад або догори, ой, просто назад, відміна, а це догори і донизу. Так, це роз'єм для підключати блоки детектування з різними лічильниками Гейгера. Так, тут відсік батарей знаходиться. Ну, в відеорозборці вже покажу всередині. Тут 5 пальчикових батареї тип АА. Далі блок детектування, от його назва, BDG1E, номер 172, і це вирізано прям в глибину, чи полустанком або лазером, не знаю, ну десь на 1 мм в глибину вирізано в алюмінію. Отак він виглядає, циліндр. От. Дріт пружинистий, дуже довгий, до речі, більше 2 метрів. Напевно, я думаю, десь 3 метри довжиною. Він розтягується надзвичайно довгий, а може й до
Оскільки десь думаю, десь 2-3 метри. І так само військовий роз'єм тут. Ось такий з ромбиком професійний. Вже на скільки? На 7 контактів. От. Він під'єднується от сюди. Ось так. І закручується. Можна не закручувати. Також працює і легко зняти. Цей блок тут всередині, я вам розкручу, покажу. Стоїть 5 штук, ой, 4 штуки лічильника SBM20. От вони. 4 штуки. І плата. Покажу вам плата, мікросхема ось така, трансформатор великий, конденсатори, ну, самі все бачите. Це більш детально буде вже відео про розборку. Лічильники сучасні, виготовлення. Цікаво розібрати, подивитися, якого року виготовлення. Потім це вже відео, дивіться більш детально, буде відео розборки. Всередині повністю з алюмінієм, різьба. Ось така. Так просто відкрутив і закрутив. Можна доставати і детектувати ним не тільки гамму, а й бету. Наступний лічильник слюдяний, також Гегера Мюллера. БД-1Е. Як це переводиться? Блок детектування бети. Також номер 172, дозиметри, 2003 рік випуску. От як він виглядає зі всіх сторін. Тут на різьбі відкручується ось така кришка. І тут слюдяний лічильник, як бачите, встановлений. Великий. Новий, дивіться, які розводи гарні райного. І от можете всередині побачити, скільки тут анодів, кілець. Це все будемо більш детально розглядати відео розборки. Так. Зараз тільки огляд зовнішній. Виточена кришечка, як бачите. Так. Також. А, тут не відкручується. Тут кріпиться на раз, два, три. І тут три. На шести болтиках. Їх відкрутити, тоді можна достати плату. О. Так, і роз'єм такий самий, точно такий самий військовий, як в минулому блоці. ЗБМ-20. Штанга. Штанга мені особливо сподобалась. Зараз поясню чому. Дуже зручна, дуже легка. Вона з якогось дуже товстого алюмінію, але легка. І продумана. Такої купити дуже важко. Так, тут ручка. Я її так зняти не можу, але взагалі це реально її зняти. Тримається дуже сильно. Гума. Товста гума. Взагалі не слизька. Далі має, яку довжину приблизно покажу, хоча б отак, вона має скільки тут, 30, 45 сантиметрів в зложеному стані, ось так, ну це без блока детектування, з блоком буде ось так, ще далі, от. З блоком буде довжина, 55 сантиметрів. З цим, зі слюдяним, а з цим буде
Довжина 58 сантиметрів в самому зложеному стані. Тепер розложимо, покажу. Дуже зручні ось такі защіпки. От. І тут ще можна ремінець вцепити, я так зрозумів. Для ремінця ось це. І цю штангу прив'язати десь до чогось або вішати на стіну. Оце одне положення. І тут ще одна така сама. Дуже міцно тримається. Професійна штанга. Дуже добре придумано. Оце от з металу все. Оце чорне. Це все металеве. Метал покрашений чорною фарбою. Все на таких болтиках можна підтягнути, зажати наскільки потрібно. Дуже якісно зроблено. Оце сіре, це алюміній. Якщо не титан. Ну, думаю, алюміній, напевно. Легкий і дуже. Далі. Оця штука рухається вперед-назад, де хочете саме розміщувати дозиметр, щоб вам було зручно. Кріпиться дуже легко от сюди. Зараз фокусую, покажу. Отак. І можете повертати, воно не розкрутиться, там продумано це. І собі отак чи отак. Якщо внизу десь шукаєте, то повертаєте отак до очей екрану. Якщо шукаєте на потолку, то ось так повертаєте. Якщо прямо йдете, то ось тако. Тобто можете крутити 360, воно ніколи не відкрутиться. Дуже зручно. Продумано, рука тримається тут. Право можна змінити, звичайно, це собі на ліву руку. Ну, от мені зручно так, я дивлюсь. Дуже все зручно. Так. Далі. Як чіпляється блок детектування? Візьмемо бету, наприклад, слідний. Ось тут просаджується оцей дріт. Далі вставляється сюди і викруткою зажимаєте ось цей гвинтик. Ось тут. Зажимаю, щоб не вислизнуло. І все. Все тут мертво тримається. Під'єднуємо дріт до дозиметра. От сюди. І от у нас готовий вже прилад. Можна подовжувати. От оце натягнуто, як бачите. Ніде не болтається, продумано, рівно от висить по довжині штанги. Можна ще продовжити далі. От. Все супер. Ось таким способом. Так, все кріпиться. Знімається також дуже все легко. Раз. Раз. Так, ну, я ніби все показав. Ще штангу покажу близько зі всіх сторін.
Ну от. Показав, знімається блок. Так, відпускаєте ці болти. І блок достаєте. Так, ну все, показав. В цьому відео це повністю зовнішній стан абсолютно всього. 38 хвилин, досить, ви все бачили. Це вже прям для дуже прискіплих людей, які хочуть побачити кожен міліметр квадратний приладу. Все показав. Далі, в наступних відео я покажу вже розборку внутрішностей всередині, все що в всіх трьох блоках дозиметра. І ще окрему частину зніму, як він працює на джерелах випромінювання радіації, потестуємо на природній гамофон і так далі. Ну все. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!